Розброєння затіяли, а? Піхота, бачите, застаріла. І ти, заслужений генерал, нікому не потрібен. Чорт! Треба пошукати більш радикальний засіб. Засоби на тарганів не діють. Можу запропонувати вам новий винахід. За допомогою цього апарату можна управляти тарганами та іншими комахами. Ось, дивіться. Вмикаємо кнопочку і, маніпулюючи клавишами, віддаємо ту чи іншу команду. Наприклад, ви можете приказати тарганам зібратися докупи і знищити їх. Гарантую вам цілковиту покору. Беру. Праворуч, ага. Всі сюди. Кракам! Рос! Як вони йдуть, а? Ечца! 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 О! Ліворуч! Праворуч! Чудово! Моя армія готова до бойових дій. Але ж де взяти противника?
солдати! Постійна загроза нашій безпеці з боку потенційного противника змусила генеральний штаб у моїй особі прийняти рішення упередити його наміри превентивним ударом. Перед вами стоїть завдання – штурмом оволодіти фортецю противника і, знищивши в ній продовольчі запаси, змусити його капітулювати. Герої! Я вірю вашій мужності і доблесті! Даваю! Кроком! Руш! Ви розгромлені, генерале. Пропоную капітулювати. Капітулювати перед якимсь паком у цивільному? Ніколи! Всі ми тепер в цивільному. Ще зовсім недавно я був генералом авіації.